1 червня в Україні відзначали День захисту дітей. Напередодні цієї дати з гуманітарною місією на Донеччині побували народні депутати Наталія Королевська та Юрій Бойко. А результатом поїздки стане законопроект про комплексний захист сімей та дітей і підвищення соціальних стандартів, який планують подати до парламенту. Подробиці – далі. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей народні депутати від опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко, Наталія Королевська та Валерій Гнатенко разом з учасниками національної платформи «Жінки за мир» побували на Донбасі з гуманітарною місією. Десятки сімей та дітей з різних прифронтових населених пунктів отримали благодійну допомогу. Нардепи відвідали дитячі будинки сімейного типу, сиротинці, реабілітаційні центри та багатодітні сім'ї. Діти нуждаються в защиті. У нас 1 400 000 дітей в країні. И помощь наша будет в том, чтобы на законодательном уровне сделать так, чтобы детям жилось легче. Мы много лет дружим с Натальей Королевской. Юрий Анатольевич Бойко тоже уже много лет к нам приезжает, привозит подарки. Ко дню защиты детей, ко дню Святого Николая, на Новый год. Так что нас связывает дружба многі роки. Наталія Королевська разом з жінками України доєдналася до звернення ЮНІСЕФ, президента та парламента, обласної та місцевої влади з вимогою прийняти термінові та ефективні міри соціального захисту сімей та дітей. І ми от присоединились к призыву ЮНІСЕФ, к обращению президенту, прем'єру, правительству з тим, що необхідно сьогодні зробити все, щоб повысити соціальні стандарти і защитити сім'ї з дітьми від бідності. Вся наша команда опозиційної платформи «За жизнь» мы зарегистрировали законопроекты, соответствующие в парламенте. Страна потеряла почти 15 миллионов за время независимости. Нужно стимулировать и рождаемость в стране, и поддержку молодых семей, которые берут на себя такую серьезную социальную ответственность. Окрім индексации выплат на народження дитини, допомоги до 3 років, одиноким матерям, перегляду виплат на дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування, нардепи разом з командою пропонують надання статусу мирного мешканця, постраждалого від бойових дій, а також припинення внутрішньої блокади та відкриття КПВВ на лінії розмежування. Два місяці у нас в стране, за этой чертой живут сотни тысяч людей, которые оказались абсолютно изолированными. Мы считаем, это недопустимая ситуация. Мы готовим сегодня постановление, чтобы с этим обратиться к парламенту. Спілкуючись з багатодітними родинами, сім'ями, постраждалими від війни, з керівниками дитячих установ, всі ті почуті проблеми були враховані на засіданнях робочих груп Верховної Ради, які ініціювала Наталія Королевська з командою. Такі засідання пройшли у різних областях України і напрацьована комплексна програма державної підтримки соціального захисту, а також перегляду медичної реформи та виправлення всіх її помилок. Ми створили в Верховній Раді робочу групу, де наработали вместе з нашими колегами з опозиційної платформи «За життя», представителями інших фракцій, проєкт закону о предоставлении статуса и предоставлении комплексной поддержки со стороны государства. Нардеп заявила, что разом с командой вымагатимуть от парламента принятия пакета законов про захист мирных людей, детей, а також перегляду социальных стандартов.